Вітаю, ви на каналі ТІВІАЙ, це «Окрема думка». В цю студію прямого ефіру, ми запрошуємо тих людей, думки яких чути нам надзвичайно цікаво. Наш гість сьогодні Сергій Таран. Сергій, я вас вітаю. Ми будемо говорити з директором Міжнародного інституту демократій. Стосовно цих подій, які відбуваються навколо підписання угоди про асоціацію. І питання сьогодні вже варто формулювати, а чи взагалі буде її підписано? І якщо так, за яких умов? Тому що чим ближче цей день саміту у Вільнюсі, тим менше, мені здається, надії у нас в українців лишається. Чому такі настрої, як думаєте? Ми зараз бачимо, що шансів на підписання угоди майже немає. Питання в тому... Навіть за оптимістичного прогнозу Квасневського, який каже 50 на 50 все ще. Він завжди, до речі, казав 50 він на 50, дипломат, і завжди так кажуть. Дипломат. І я думаю, що Європа якраз дає всі можливості України підписати цю угоду майже в останній день. Більше того, вони фактично зняли вимоги, ну, наприклад, щодо вибіркового правосуддя. Тому що вони говорять, що до 19 числа мають бути ухвалені закони, зокрема, які би дозволити Тимошенко лікуватись за кордоном. Це означає, що навіть якщо він буде ухвалений 19 числа, враховуючи те, що його треба ще підписати, відповідно до закону пройти всі процедури через суд і решти процедур, які будуть передбачені законом, це означає, що не встигнуть до підписання саміту. Тобто, фактично, вже навіть Європа погоджується на те, щоб питання Тимошенко вивести поза дужки до підписання угоди про асоціацію. Але проблема полягає в тому, що влада достатньо системно провалює цю угоду не лише у питанні Тимошенко, а й у затримці законопроєктів про прокуратуру, про нові вибори. Вони затримуються тому, що, напевно, Янукович сам для себе не вирішив, що йому ця угода потрібна. І оце найбільша проблема. Тому що угода – це насамперед важка праця. Тому що в ті всі речі, які треба буде виконувати в угоді, потім будуть так само предметом перемовин з Європейським Союзом і Януковичем. Якщо вони йому, як би мовити, скільки крові попили з Тимошенко, то можна собі уявити, що буде, якщо треба буде виконувати цю мегаугоду. А Янукович – це не та людина, яка звик працювати. Це достатньо подивитись те, коли починає він сам працювати. Він достатньо пізно приходить на роботу і достатньо рано йде. І завжди політика дуже легко уявити, як він буде себе поводити з того, що він робить в своєму житті. Так. Тобто це людина, яка почала розбудовувати свій маєток. Це людина, яка почала будувати собі комфортне життя. От політики, які здатні робити кроки, які ведуть світову історію, а угода про асоціацію України і ЄС – це, безперечно, світова історія. Це для цього потрібно бути політиком відповідного калібру. Це вимагають якоїсь самопожертви, так? Всі політики, які робили геополітичні, історичні кроки, насамперед були дуже скептичними в особистому житті. От такі диктатори африканського типу, вони намагалися просто мати комфортне життя, і вони ніколи не робили світової політики. Але світова політика, навіть якщо це політика диктаторів, вона вимагає насамперед самопожертви, дуже серйозної праці. І Янукович – це не та людина. Він звик відпочивати. Тому я думаю, що ця угода йому поки що не по силах. І навіть якщо уявити собі неймовірне, уявити собі, що цю угоду підпишуть, так, я не уявляю, як це буде угода виконуватись людиною, яка насамперед прагне комфорту, а не увійти в історію. Ну, добре. Якщо ми сьогодні полистаємо те, що пишуть стосовно настроїв в партії регіонів, опозиція, ну, це виникає враження, що насправді всі вже поховали надії, так? І єдина заява Кравчука про те, що питання Тимошенко можна вирішити за 2 години до саміту. У який спосіб, якщо припустити, що це можна здійснити? Думаю, що ми розуміємо, що питання Тимошенко – це питання політичне. Тому політично можна вирішити багато питань. Теоретично Янукович може підписати будь-який указ про помилування. Теоретично Янукович може дати зелене світло і судове засідання по ухваленому закону про Тимошенко напередодні. Теж може бути пройти дуже швидко. Тому теоретично можна вирішити. Ну, знову таки, складається враження, що питання Тимошенко для Януковича лише привід, щоб не підписувати угоду. Тому що от якби влада хотіла щиро підписати угоду, але проблема була в тому, в Тимошенко. Ну, є таке особисте бажання у Януковича не випускати Тимошенко. Тоді влада вела по-іншому. Вони би, наприклад, дуже гарно ухвалили всі ті законопроекти, які потрібно для членства, асоційованого членства
України в Євросоюзі. Вони би, напевно, не порушували нові справи проти Тимошенко. Вони би не подолювали справу з Власенком, який є керівник групи захисту Тимошенко. Вони би себе поводили по-іншому. Вони би демонстрували на інших фронтах абсолютну європейськість. А цього немає. І тому складається враження, що це все-таки от привід для того, щоб не підписувати угоду. Ну, добре, якщо ви окреслили психотип та Януковича, лідера, який воліє радше отримати комфорт, аніж плідну працю і гідне місце в історії. Як би діяла Тимошенко, скажімо? Тому що Тимошенко, власне, в команді з Ющенко також була можливість наблизитися до асоційованого членства з Європою. Цього не сталося. Чому і що їм заважало тоді це зробити? Мені здається, до речі, якщо порівняти Януковича, то по психотипу я би його порівняв швидше з Ющенком так само. І той, і інший президент теж прагнули комфорту. Так. І при тому, і при іншому президенту апарат дуже мало працював. І були ідеї комфорту основна. Звичайно, мені здається, що таке Тимошенко мала можливість для себе багато разів забезпечувати комфорт, тому для неї все-таки основне не комфорт, а влада бути... Лідером для неї важливо бути популістом, для неї важливо бути так, щоб її любили. Оце, я думаю, це та людина, яка теоретично, від яких можна чекати всього. І дуже гарних кроків, і дуже поганих. Це люди, для яких влада – пріоритет. А для Ющенка і Януковича все-таки власний комфорт. Хоча наші політики достатньо яскраві особистості. От якщо подивитись з погляду історії, от Ющенко міг увійти так само в історію, зробити потужні реформи в країні. Він дуже красиво прийшов до влади. І цього не зробив. І теж для нього винна Тимошенко, якщо подивитись його згадки. І от прийшов другий президент, теж Віктор, і теж в нього була можливість увійти в світову історію, зробити потужні кроки. Теж не зробив цього, і теж через ту саму жінку. Тобто Шекспір відпочиває насправді. Я думаю, що наші нащадки, коли будуть писати історію, оці персонажі, які зараз для нас є політиками, вони стануть літературними персонажами, тому що вся та драматургія, напруга, вона, звичайно, дуже цікава. Але ми не можемо її оцінити зблизька, але, звісно, ні, вона буде оцінена. Ну, у який спосіб буде оцінена, власне, і ким, і як? Ми продовжимо одразу після реклами на каналі ТВ. Залишайтесь, це окрема думка. Сергій Таран, наш гість сьогодні. Директор Міжнародного інституту демократії Сергій Таран, наш гість сьогодні. Говоримо ми про те, чи, власне, взагалі буде підписана угода про асоціацію, про яку тривалий час говорили в Україні і далеко за її межами. Є два, ну, нібито такі сприятливі факти. Те, що місія Кокса-Кваснєвського продовжена все ж таки до саміту в Вільнюсі. І ми чекатимемо, що якась розв'язка ще сприятлива може бути. Факт другий. У Партії регіонів бажається, що від курсу на Європу не відмовлялися. Однак, що зробили на цьому шляху? Як ви оцінюєте ці два факти? Оптимізм полягає в тому, що за останні роки в Україні є певний консенсус щодо ідеологічного і геополітичного вектору України. Нема зараз, ну хіба що такі якісь там маргінальні партії, саме найбільше серед них, там комуністична, кажуть, що нам треба інший курс. Але у нас є абсолютно ідеологічна цілісність в тому, що європейський курс для нас пріоритетний. І це навіть виявляється не в тому, що політики просто про це говорять. Вони для себе особисто це давно ухвалили рішення. І переважна більшість політиків, вони вже давно в Європі. Вони вже давно члени європейської спільноти і навіть НАТО. По тому, де живуть їхні сім'ї, де навчаються їхні діти, це вже стало для них доконаним фактом. І це є позитив, тому що в Україні немає ідеологічної альтернативи європейському вибору. Звичайно, коли доходить до реальних справ, отут починаються проблеми. І тут ми бачимо те, що якраз от влада, проголосивши європейський вибір, так нічого і не зробила. Але вже той факт, що немає альтернативи ідеологічної, все-таки вселяє оптимізм в тому, що у нас рано чи пізно відбудеться підписання угоди про асоціацію і, можливо, тісніше входження України в Європейський Союз. Навіть за умов, що Тимошенко залишатиметься за ґратами. Не так швидко. Я думаю, що реалістично, якщо не буде підписана зараз угода про асоціацію, то до цього питання Європа всерйоз спробує повернутись після президентських виборів 2015 року. Ну, є експерти європейські, зокрема, які кажуть, що Європа просто втратить інтерес і зацікавленість Україною. Не втратить, бо є інтереси геополітики, і вони, ну, не можна
забувати про країну, яка знаходиться на кордонах, і яка має і ринок, і можливості, і потуги. Тому я думаю, що все-таки не забудуть. Інша річ, що в Європі знайдуться скептики, які будуть говорити, що підписання такої угоди в 2014 році, напередодні президентських виборів, не зовсім продуманий крок. Тому що він буде фактично виглядати як підтримка Януковича на президентських виборах, яку він використає в виборчій кампанії. І він таки використає, тому що от якщо би Янукович підписав угоду про асоціацію, він би реально собі заклав можливості для того, щоб легітимно перемогти в 2015 році. Чому? Тому що це би було демобілізуючим фактором для прихильників опозиції. От якщо він підпише угоду про асоціацію, в 2015 році багато прихильників опозиції будуть вважати, ну, Янукович, напевно, не найкращий президент, але ж він підписав угоду про асоціацію, ми рухаємося в правильному напрямку. І коли будуть лідери опозиції кликати людей на Майдан, то дуже багато людей залишиться вдома. От якщо Янукович не підпише угоду про асоціацію, до того йде, то це вже по-новому буде мотивувати виборців. Виборці будуть вже голосувати не за когось, не за опозиціонерів, до яких теж там багато є питань, а вони будуть голосувати проти Януковича. Тобто не підписання угоди – це є потужний удар по противсіхах. Проти тих, хто або сидить вдома, або їм ніхто не подобається. Ну, поки що позиція оголошує повну мобілізацію і хоче кликати українців на мітинг за асоціацію із ЄС. Це схоже на таку потугу, яку насправді ніхто не підтримує. Ви кажете, що цієї активності зараз немає серед українців. І, власне, мені здається, що в українців сьогодні в більшості вже і немає надії на те, що вони дійсно можуть впливати на це рішення. От що. Насправді, ну це і лякає, напевне, більшість експертів, які хотіли би, щоб хоча б у якийсь спосіб рух відбувався. Ну, з одного боку, безперечно, ми бачимо велике розчарування українцями, всім політикам. Більше цього, оця зневіра, вона активно підтримується владою. І влада працює взагалі на дискредитацію політики. От якщо ми уважно подивимося, які посили влада просуває на підконтрольних телеканалах, через підконтрольні засоби масової інформації, то це основний посил – це те, що всі політики однакові, вони скандалять між собою, вони там негарні, і взагалі всі ті, хто цікавляться політикою, ну, це, в принципі, політика – це брудна справа, одне слово. І оцей меседж нав'язується суспільству, він вигідний владі, тому що неявка виборців на виборах – це завжди можливості для влади фальсифікувати вибори. Тому є зараз ця проблема, безперечно. Але, знову-таки, якщо не буде підписана угода про асоціацію, то тоді вже вибори 2015 року будуть виглядати як Армагеддон, як чорно-білий поділ. От є от втілення зла, людина, з якою ми ніколи нікуди не будемо рухатись, яка не проводить реформ, з якою не спілкуються світові лідери і не хочуть нічого підписувати. І буде шанс на порятунок, і навіть немає значення, хто це буде. Аби не Янукович. Навіть якщо це буде команда, людина з команди Януковича, це все одно буде менше зло. От уявіть собі, що будь-хто зараз з команди Януковича на його місці. Я думаю, що Європа з ними могла підписати угоду, особливо тих людей, які розглядають як наступниками Азарова. Могла би підписати Європа з такими людьми угоду. І тому от для багатьох 2015 рік буде от таким от чорно-білим поділом. Опозиція, безперечно, правильно робить, що виводить людей на вулицю. Але що вона неправильно робить, це те, що мобілізація виборці відбуваються лише під акції. З людьми треба працювати щодня. У дворах, по захисту їхніх інтересів в місті. Треба політику робити не лише язиком на телешоу, а ногами по дворах. Оце тоді буде працювати. І така політика свого часу була в 90-х роках, на початку, коли тільки починалася українська незалежність, ще не було телебачення, ще не було інтернету, і політики вимушені були ходити по дворах з мегафонами і працювати з людьми. І мало цей ефект. І знову таки, от Майдан, коли готувався в 4-5 роках, це теж була підготовлена акція. Вона випрацьовувалася акція «Україна без Кучми», яка почалася в 2002 році. Вона опрацьовувалася через організацію мереж, структур спротиву, на конкретних подіях. І коли це підготовлено, тоді виходить ефект від виходу на вулицю. Тому опозиція добре робить, що виводить людей на вулицю, погано робить, що вона не працює з людьми постійно, а лише під акцією. І, звичайно, це викликає дуже багато питань і до опозиції, тому що з такою підготовкою до 2015 року немає
такої впевненості, що опозиція може захистити результат. Оце найбільша проблема. От якщо подивитись по електорально, то опозиція зараз є лідерами. От будь-хто з опозиціонерів, який виходить в другий тур, напевно, що зможе перемогти Януковича. Особливо, якщо не буде, до речі, підписана угода про асоціацію. Але захистити результат, оце є велике питання. Чи зможуть вони? Ну, якщо вони в Києві не можуть добитися виборів, хоча тут нелегітимна влада. Ну, не можуть чи не хочуть. Ми продовжимо одразу після реклами на каналі ТВІ. Залишайтесь з нами. Це «Окрема думка». Сергій Таран, наш гість сьогодні. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». І от я хотіла, Сергія, ще запитати стосовно ролі ще одного зацікавленого гравця. Це, власне, Росія, яка, ну, нібито нас підштовхує до угоди та своїми рішеннями розпочати торгівельну так звану війну і цим тиском на угоди між «Газпромом» і «Нафтогазом». Однак, хто б міг подумати, що донедавна опозиціонер російський Борис Німцов стає на сторону також Путіна і заявляє, що Європейському Союзу не варто підписувати угоду з Україною, поки Янукович є президентом. На чиєму боці тут грає Німцов? Чи виявляється, що Росія тут гуртом і батька легше бити, і Росія об'єдналася задля того, щоб не втратити Україну? Ну, Німцов тут не підтримує Путіна, тому що Путін каже, ніколи не буде підписана угода. Ага. А Німцов каже, що з Януковичем не можна підписувати. Тому це є, в принципі, логічний крок його боку, тому що Німцов вже завжди бореться ніби за демократію. І треба, знаєте, взагалі до Росії треба ставитись дуже спокійно, тому що для Росії Україна – це зона геополітичних інтересів. Ну, а якщо ми подивимося, ми якось так трішечки персоніфікували всю цю історію. Ми говоримо, що Янукович підписує за умови, якщо звільнять Тимошенко. І ми забули про українців, які насправді українці і Євросоюз складають сьогодні угоду, та? А насправді не якісь люди, яких ми, можливо, років за 20 вже і не згадаємо. Хоча б, якщо б так було, напевно, що було б непогано. Ну, Росія сприймає так, що очевидно, що під час цих таємних зустрічей, які відбуваються між Путіним і Януковичем, Януковичу Путіна просить грошей. Тому що скарбниця порожня, невідомо як будуть відбуватися перемовини з Міжнародним валютним фондом. Янукович вже заявив, що він, можливо, не буде виконувати ті умови, що хоче Міжнародний валютний фонд. Тому треба гроші. Гроші може дати теоретично Росія. Для чого? Ну, звичайно, не для реформи, для того, щоб перед 15-м роком роздати людям і спробувати на цьому підняти свій рейтинг, який зараз падає, і спробувати таким чином виграти кампанію президентську. Ну, а Росія, яка ці гроші дає, вважає, що вона цілком може вимагати від України певних дій. Тому тут абсолютно цілковита логіка того, хто купує і того, хто продає. Але загалом, якщо говорити там про Німцова чи взагалі російський політикум, то у нас часто нарікають, що от там Росія авторитарна країна, вона постійно тиснуть на Україну. А от уявіть собі, що завтра в Росії щось стається, і такі, як Німцов, приходять там до влади. І починається в Росії демократія. Хоча б зразка України 2004 року. От починаються вибори, перевибори, відставки. Кожен з автономних і національних округів вибирає свого президента. Наприклад, в Чечні є президент, в Татарстані є президент. Вони починають конфліктувати з центром. Там теж починаються вибори. Там починається боротьба за силові структури. От скільки б демократична Росія, в тому навіть зразку, яка була в Україні в 2004 році демократія, скільки б Росія могла проіснувати як цілісна держава? Півроку, рік? Тому, чесно сказати, якби я от був росіянином, я би двічі подумав, чи треба Росії за нинішніх умов розвитку, за нинішнього стану громадянського суспільства, чи потрібна їм демократія. Ну, але я українець, тому я дуже хочу, щоб Росія перемогла демократію. Бачите, саме тому Леонід Данілович був правий, коли казав «Україна, а не Росія». Ну, так. Ну, добре, все ж таки, ми не можемо скидати з важелів зараз роль Путіна, тому що ця зустріч, яка подейкують, ще має відбутися ще одна зустріч з Путіним. І виходить, що Україна у великих торгах з Росією. Янукович у великих торгах. Добре, будемо говорити так, так. І виходить, що дійсно ми не можемо говорити, тому що Янукович може обіцяти, а чи виконає він ці обіцянки, як думаєте, перед Путіним? Я думаю, що Янукович може максимум, щоб Путіну пообіцяти, це не підписувати угоду. Я не думаю, що Янукович пообіцяє Путіну йти в митний союз. Це буде дуже важко.
ну, навіть важко для бізнесу. От не забуваємо, що в Донецькій області менше за все російських інвестицій. Що російських інвестицій набагато більше, наприклад, на Західній Україні. Тому, якщо говорити про ідеальну модель країни для Януковича, для тої людини, яка будує для себе комфорт, то, напевно, що для нього ідеальна модель – це не член Митного Союзу, а це така Донецька область, але яка розповсюджується на всю Україну. Ну, своїми олігархами, своїми жорсткими правилами. Вона якось окрема, своє, така олігархічна модель капіталізму. Оце ідеал для Януковича. І я думаю, що навіть якщо він щось Путіну пообіцяє, я не думаю, що він дійде до того, що Україна буде вступати в Митний Союз. Тому що це означає, що Янукович має ділитись. А слово «ділитись» такі люди, як Янукович, просто не знають. Дивують також заяви прем'єра Азарова, який, власне, підтримав європейські прагнення, а тепер він все підраховує і не на користь угоди про асоціацію, він підраховує втрати, які Україна може понести через те, що підпише цю угоду. Що це означає? Що все це така вистава, і щоб глядач, тобто ми, українці, цю тремолу тримали ще цю паузу і зрештою здивувались, коли все ж таки Янукович підпише угоду. Чи це ще один факт, щоб повірити, що ніякої насправді угоди не буде? І навіть не лише тому, що Янукович не хоче випускати Тимошенко, а він просто не хоче підписувати цю угоду. Це безперечно пошук алібі. Пошук пояснень, чому Україна не змогла підписати угоду з Євросоюзом. Ну, нема сенсу порівнювати ті можливості, які будуть перед українською економікою, якщо Україна вступить до Європейського Союзу, і тими можливостями, які ми маємо в стосунках з Росією. Ну, зовсім інші ринки, інші вагові категорії. Ну, бачите, сьогодні Азаров каже, що ми не можемо втрачати цей ринок, який зветься російським. Я думаю, що Азаров, звичайно, знає, що питання в тому, що європейський ринок він набагато привабливіший. Але зараз треба щось пояснювати. От вони намагаються якось чином пояснити, що ми втрачаємо цей ринок. Хоча насправді, я думаю, ми б його не втратили, тому що в історії вступу колишніх країн Варшавського договору, а потім країн Балтії до Європейського Союзу, так само були протистояння з Росією. І так само Росія погрожувала економічними санкціями. Але як тільки ці країни стали частиною європейського ринку, Росія покращила в тому числі економічні стосунки з цими країнами. Тому що для Росії це ці країни стали вікном до європейського ринку. Я думаю, з Україною була б та сама історія. Не треба забувати, що Росія так само зацікавлена в українському ринку. Тому ці всі армагеддони, що малює Азаров, вони би безперечно не справдилися. Ну, не треба ще забувати от що. От дуже часто, особливо в середовищі партії регіонів, говорять про те, що от у нас там є ринок в Росії, його неможливо втрачати. Але ну, держава і економіка, вона ж будується не заради олігархічних груп, а заради людей. Тому вибір в бік Європи – це також означає перебудову державного апарату таким чином, щоб національний продукт у нас розподілявся більш справедливо. В бік середнього класу, в бік соціальних програм. От російський вибір цього не дає. І навіть якщо теоретично ми можемо собі повірити Азарову, що щось ми втратимо, то це втратять олігархи. Але українці отримують, тому що національний продукт буде розподілятись іншим чином. Він буде розподілятися за європейською моделлю, де немає скільки олігархів, скільки є в Україні і Росії, зате є середній клас. Я сподіваюся, що все ж таки ми зустрінемося задля того, щоб святкувати угоду про асоціацію. Ну, власне, якщо цього не станеться, ми будемо говорити про те, що втратила Україна і, можливо, які тепер перспективи. Тому що рано чи пізно, мені здається, в Україні має з'явитися лідер, який ну, зможе бути більше, ніж просто головою лише однієї області. Політичний лідер, який, як ми вже казали на початку, зможе, буде готовий, власне, на самопожертву і зможе самопожертвувати. Це найбільше хочу помилитися в тому прогнозі, що угода не буде підписана. Це вперше дуже так хочу помилитися, щоб ми таки змогли обговорити плюси від цієї угоди. Дякую. Це була окрема думка Сергія Тарана, директора Міжнародного інституту демократій. Ми зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. Дякую. Можливо, щось ми вже